Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 лютого. Сьогодні у випуску. Чи загрожують Сумщині паводки та в якому стані гідроспоруди області? Зохтирки в Суми. Керівником місцевої прокуратури стала Юлія Слабунова. Бізнес-форум «Сіверщина Аграрна» вперше відбувся у Шості. Чи загрожують містам та селам Сумщини паводки? Та в якому стані гідроспоруди області? Про ці та інші теми обласної апаратної наради у сюжеті. Навесні минулого року через різке танення снігу в Охтирці вода зі ставків пішла через дамбу. Було затоплено та знеструмлено кілька вулиць, а їх мешканців довелося виселяти з будинків. На сьогодні управління водних ресурсів спільно із органами місцевого самоврядування та комісією техногенно-екологічної безпеки здійснює обстеження водойм, які знаходяться на території ОТГ, районів та міст. Ми брали пріоритет ставкам, які більше 300 метрів кубічні. На ці всі ставки розроблені режими на сьогоднішній день і зроблені акти, де є загроза підтопленню, составлені акти і направлені на районні комісії ТБНС для їх усунення. Основною проблемою, говорить Охтирський міський голова, залишається гідроспоруда, яка попри минулорічну повінь довгий час не передавалася на баланс ОТГ. До цього часу не вжиті ніякі заходи по цій гідроспоруді на дамбі водосховища, яке над містом знаходиться. Згідно акту, можливо, вже усунули, але на п'ятницю, згідно акту, там зрізані редуктори, там не понижений рівень води і взагалі ніякі роботи, починаючи з весни минулого року, не проводились. І це досить такий тривожний сигнал. І на мій погляд, у нас немає вже ні два тижні, ні тижня навіть. Це потрібно робити негайно. Там юридичні нюанси були, вона в нас на балансі. Відповідно, ще на минулій неділі також Олексій Петрович озвучував те, що виїжджали вже фахівці безпосередньо на договірних засадах. Ми з Боромлянським міжрайонним управлінням водного господарства згідно договору підряду, тобто на платній основі, заключили цю угоду і вони там працюють. Щодо інших районів області, за інформацією міських голів та голів РДА, гідроспоруди пройшли перевірку і перебувають у задовільному стані. Згідно плану уряду, у 2019 році на Сумщині має бути збудовано 13 амбулаторій. На сьогодні триває будівництво у селі Степанівка та Бездрик. Розпочато роботи у селі Хмелів Роменського району. І розпочинаються роботи Синівка і Береза. Визвано погодними умовами затримка. На сьогоднішній день проведені тендери по 7 амбулаторіям. По одному вже підписаний є договір по Кияниці. По амбулаторії в Чернечі-Слободі на сьогоднішній день отримує документ на земельну ділянку. Окрім цього, планується розробка проєкту щодо приєднання обласного художнього музею до каналізаційних мереж. Вода там у нас виконана, втручання не потрібно. Наружних, а приєднання до кінцевих мереж на сьогодні потрібно. Мається на увазі, що місто пообіцяло це зробити, саме пообіцяло зробити, а ми вже там вріжемося прямо поруч з будівлею, так розумію. Ну, ми так проєкт вже зараз і розділили на два, і наше розмежування йде на території земельної ділянки, яка виділена під музей. В області триває підготовка до весняно-посівної кампанії. У нас планується провести сівбу ярих зернових на площі 449 тисяч гектар. Основна частка буде відведена саме під кукурудзу. Також планується проведення сівби технічних культур на площі 371 тисяч гектар. Якщо говорити про стан підготовки, то техніка готова на рівні 96-98%.
На Сумщині триває підготовка до президентських виборів. На сьогодні в області утворено 6 виборчих округів, на яких буде розташовано 1000 дільниць. Керівництво області звертається до жителів Сумщини з проханням звернутися до відділів Державного реєстру виборців та перевірити свої особисті дані. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Відновлення шкільних занять після карантину, рівень захворюваності на грип та ГРВІ та ситуація із обласними комунальними установами, які перестали платити податки до міського бюджету. Про основні теми апаратної наради у міськраді – далі. У грудні минулого року майже 40 комунальних закладів обласної ради змінили юридичні адреси з міста Суми на райони області. Через це, говорять посадовці, міський бюджет втрачає близько 4 мільйонів гривень податків щомісяця. Всі залишились здійснювати місце знаходження у місті Суми, і органи управління знаходяться також у місті Суми. Тобто до державного реєстру надано недостовірні дані. Міська рада направила до Генеральної та обласної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ і обласного управління Нацполіції повторне звернення із вимогою втрутитись у ситуацію. 205 стаття Кримінального кодексу передбачає, що внесення недостовірних відомостей до реєстру, якщо це скоєна групою осіб, посадових осіб, є отягчаючим, скажімо, обставиною і підлягає більш суворій відповідальності. Я також хотів би зазначити, що, мабуть, такий випадок у місті Суми вперше, що на протязі там великої історії навпаки приумножали город, то ці особи, ну, наприклад, скажімо, заступник начальника управління майном Сябренко, навпаки виводить з міста, тобто такого ще не було. Він ще, думаю, буде відповідати перед законом за свої фіктивні дії і за організовану таку злочинну дію проти міста. Перший заступник міського голови надає доручення направити відповідні звернення і до народних депутатів, які представляють інтереси міста у Верховній Раді. Я коли спілкувався з керівником Краснопільської громади, головою фракції блока Петра Порошенка в обласній раді Яремчуком Юрієм Анатолійовичем, кажу, так а як же ви так можете до сусідів відноситись, як же ви повиділяли по 4 квадратних метра приміщень для наших величезних підприємств, так він сказав, що ні, я ні при чому, мене заставили. Ну, це вам така відповідь серйозного керівника обласного рівня. І тим більше першого законодавчого органу в області. Я б хотів би звернутися до токаря Володимира Миколаївича, хай розбереться все-таки зі своїми депутатами, керівниками фракції, чим вони займаються. Ну, його підлеглими, в тому числі Сябренка. Міське управління освіти проводить щотижневий моніторинг стану захворюваності школярів на грип та ГРВІ. На сьогодні він становить 11%. Сьогодні працюють усі заклади, немає закритих. Повернулися до навчання класи 8-ї, 29-ї школи, тому надалі продовжуємо моніторинг саме з цих питань. Загалом показник захворюваності по місту перевищує пороговий рівень на 7%. На 9% вона знизилась порівняння з минулим тижнем, становить 1945 випадків. 73% серед захворілих – це діти. Серед дитячого населення захворюваність знизилась на 30%, в тому числі 744 особи – це діти шкільного віку. На 8% порівняно з минулим тижнем зменшилась і кількість сумчан, що травмувались. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Прокурор області представив нового керівника Сумської місцевої прокуратури. Ним стала старший радник юстиції 38-річна Юлія Слабунова, яка до цього очолювала Охтирську прокуратуру. На початку брифінгу прокурор області висловлює вдячність за роботу колишньому керівникові Сумської місцевої прокуратури Валерію Могильному, який пішов з посади за власним бажанням. Хотілося, звісно, подякувати Могильному Валерію Вікторовичу за роботу. Він свій вчинок пояснив. Я вважаю, що він поступив правильно. Сподіваюся, що найближчим часом він здасть успішно
іспити і перейде працювати до прокуратури Сумської області. Наказом Генерального прокурора України від 21 лютого за рекомендацією Ради прокурорів України Сумську місцеву прокуратуру очолює Юлія Слабунова. Вона народилася в Харківській області, закінчила Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого. Професійну діяльність розпочинала з виконувача обов'язків помічника прокурора Сум. З 2015 року очолювала Охтирську місцеву прокуратуру. Шановний Віталій Анатолійович, дякую вам за довіру, дякую Генеральному прокурору України за призначення на цю високу посаду. Зобов'язуюся і обіцяю використати весь свій досвід з ціллю покращення організації роботи, досягнення позитивних результатів роботи Сумської місцевої прокуратури і ефективності процесуальних керівників. Сподіваюсь на вашу професійність, працелюбність, порядність як людей, так і прокурорів. Я думаю, ми будемо добре співпрацювати і починаємо з сьогоднішнього дня. Головними напрямками роботи керівника Сумської місцевої прокуратури Віталій Матвійчук називає боротьбу з корупцією, протидію оборудкам із землею, недопущення розкрадання комунального майна та бюджетних коштів. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. Сіверщина аграрна. Бізнес-форум під такою назвою вперше відбувся у Шості. До участі запросили представників Міністерства агрополітики, науковців та місцевих підприємців. Подробиці у сюжеті. Наприкінці серпня минулого року утворила Шосткинська об'єднана територіальна громада. До міста обласного значення приєдналось село Ображіївка. Шостка стала об'єднаною територіальною громадою, і тому ми проводимо такий перший захід. Бізнес-форум, який направлений на розвиток сільського господарства. Але це не значить, що буде розвиватися все сільське господарство, великі товариства. Це значить, що ми будемо займатися мікробізнесом в сільському господарстві. Тобто треба, щоб в кожному селі, в кожній хаті розуміли, що можна заробляти кошти. До участі у бізнес-форумі «Сіверщина аграрна» долучились представники Міністерства аграрної політики та продовольства. Фахівці інформують про інструменти державної підтримки сільського господарства. На сьогоднішній день міністерство і держава в особі міністерства підтримує рух кооперації та фермерства. І на сьогоднішній день у нас діють програми підтримки. Загалом по цих шести програмах передбачається в цьому році 5 мільярдів 909 мільйонів гривень. Підприємці Сумщини активно користуються програмами підтримки. У 2018 році з державного бюджету вдалося залучити 109 мільйонів гривень. Форум той, який був підготовлений за ініціативи і Шостинської об'єднаної територіальної громади, і Шостинської районної адміністрації, і інших зацікавлених громадських організацій, він буде сприяти тільки визначенню тих напрямків, які передбачається взяти за основу при визначенні подальшої стратегії розвитку цих територій. Тому на цьому заході зібралися як науковці, так і практики, ті, що вбачають подальший розвиток своїх напрямків діяльності, запровадження нових перспективних напрямків діяльності. Ініціатор проведення форуму – Шостинська міська рада. Сам форум сьогодні состоїть із трьох блоків. Да? Перший блок – це презентація основних государственних програм, дорадництва. Да? Второй блок больше является анонсами участников, спикеров, которые после соберут свои практикумы, да? То есть где они разойдутся уже по аудиториям, и по этим всем аудиториям они уже практически ответят на все вопросы, да, тех участников, которые сегодня приехали на форум. Перед учасниками форуму виступають представники влади, науковці та підприємці. Директор індустріального парку «Свема» і викладач Шосткинського інституту СумДУ презентує можливості використання сонячної енергії. Наше рішення включає можливість зберігання енергії в акумулятор, і часто літом, особливо, ця енергія залишається. Акумулятори заряджені, потребителів днем немає, куди дівати енергію. Ми її віддаємо на бойлер, тобто на нагрів води. Власник трюфельної ферми розповідає учасникам, як заробляти з одного гектара землі до 60 тисяч євро на рік. Керівник обласного відділу промоції інформує про можливості залучення туристів. А місцеві підприємці діляться досвідом. Андрій Марченко вже 20 років вирощує органічні овочі, має клієнтів по всій Україні. Традиційно у нас покупці споживають огірки, помідори, капусту, морква, картопля, буряк – це
основні. А потім ще дуже багато вирощуємо різних допоміжних культур, але все рівно вони з кожним роком стають все цікавіші. Ну, різноманітна зелень, салати, рукола, спаржа. У другій частині форуму учасники мають можливість приєднатися до тематичних секцій і отримати консультацію досвідчених фахівців. Свої здобутки у галузі сільського господарства демонструють жителі Ображіївки. У місцевому будинку культури організовують ярмарок. Симуліка у мене, от це майський мед, а це вже липа, липа і пішло, а от це перший. На ярмарку представлені овочі, посівний матеріал, молочна продукція. Дуже хорошо, дуже вкусне, творожок дуже вкусний, вот. І яйця домашні, то звичайно ж, все домашнє. Вот. Після ярмарку та цілющого трав'яного чаю – екскурсії до особистих селянських господарств. Фазани серебристі, в цьому вольєрі фазани золотисті. Тут фазанка охотнича знаходиться, фазан, ще поки не приобрів. Петух лівенський, там знаходяться у мене голуби, зараз будемо кормити. Тут кури орловські, орловської породи. А ще більше двох десятків барвистих папуг. Сергій Вікторович вирощує птахів більше 30 років. Його колега Олександр зайнявся фермерством 4 роки тому. Нині має 25 овечок та 15 ягнят. Ті овечки романовської породи, вони якби увеличують поголов'я у 2 рази за год. Тобто 2 рази вони окот у них відбувається. І, тобто, кожна овечка приблизно 2 ягненка. І 4 ягненка в год виходить. Леонід Федорович разом з дружиною доглядають корів. Робота, говорять, важка, але без цього свого життя вже не уявляють. Дві коровки – тілочка. Тілочка Марфа, циганка Рябка. Від керівництва об'єднаної територіальної громади власники особистих селянських господарств Ображіївки отримують подарунки – мікрохвильову піч та 2 мультиварки. Бізнес-форум «Сіверщина аграрна» у Шостці планують проводити щорічно. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Першого січня стартувала кампанія декларування доходів громадян. Від кого вимагаються декларації, як правильно їх заповнити і подати, розповіли у фіскальній службі. Обов'язковою є подача декларацій для осіб, які отримували прибуток не від податкових агентів. Мова йде про отримання іноземних доходів та доходів, отриманих шляхом надання послуг, що не оподатковуються. В цій категорії – репетитори, орендодавці, надавачі послуг по обробці землі. Подати декларацію громадяни можуть поштою, безпосередньо в центрах обслуговування платників податків або в електронному вигляді. Платники можуть, громадяни, отримати електронні ключі, які діють, уже продовжено їхній термін дії 2 роки, і подати відповідну декларацію в електронному виді, навіть не виходячи з дому. Це є електронний кабінет платника податків, там досить неважкий такий шлях для подачі цієї декларації, тому що є підсказки, якими можуть скористуватися громадяни, і відповідно подати декларацію. Свідомість та відповідальність громадян з кожним роком зростає, говорять у фіскальній службі. Так, у 2017 році по області було задекларовано 485 мільйонів доходів. У 2018-му ця сума становила 707 мільйонів, з яких частка податку на доходи фізичних осіб – 61 мільйон. Це конституційний обов'язок кожного громадянина, і від того, наскільки кожен громадянин має свою свідомість і виконує цей обов'язок, залежить, скажімо, фінансування наших шкіл, дитячих садків, лікарень, тому що кошти, сплачені за результатами декларування своїх доходів, податок на доходи фізичних осіб, в розмірі 75% залишається в місцевих бюджетах. За січень 2019 року в області фізичними особами подано 404 декларації. Задекларована сума – 7,5 мільйонів гривень. Сума податку на доходи фізичних осіб – 1 мільйон. Загальна кількість потенційних декларантів по області на 2019 рік становить понад 50 тисяч осіб. При цьому до громадян, які не подали декларації, будуть застосовуватися штрафні санкції у розмірі 25% від суми несплаченого податку. Тому представники Державної фіскальної служби закликають подавати декларації вчасно. Кінцевий термін – 1 травня. Звертаюсь до громадян, які повинні виконати свій конституційний обов'язок та подати декларацію.
Запрошую їх при нагоді скористатися нашими сервісами, а також завітати до нашого сервісного центру, який розташований за адресою місто Суми, вулиця Площа Покровська, 2. Фахівці нашого управління радо зустрінуть вас. Подали декларації і 6 мільйонерів. Вони сплатили до держбюджету 7,7 мільйонів гривень. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Вперше у Сумах. Чемпіонат України в приміщенні з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю зібрав в легкоатлетичному манежі майже 200 атлетів з усіх областей України. До Паралімпіади у Токіо 2020 лишається півтора року. Відтак, у спортсменів активний період підготовки. Привітати атлетів із важливим стартом приїхав Валерій Сушкевич, уповноважений президента з прав людей з інвалідністю. Манеж СумДУ знову в епіцентрі спортивних подій країни. Цього разу Суми приймають чемпіонат України серед спортсменів з інвалідністю. Я дуже радий, що сюди попав. Хочу подивлюся, які умови, в інших городах і так далі. Дуже хороше. Завтра буду спробувати сектор, там, де буду толкати ядро і так далі. Ну, я задоволений, що приємно, тепло і весело нас зустрічають. Ураження опорно-рухового апарату, вади зору, розумового розвитку. Людям з особливими потребами спорт передусім допомагає адаптуватися до життя, говорить сумчанин Костянтин Москаленко. Я дякую всім, хто організував ці змагання. Я вважаю, що це як ковток повітря для осіб з інвалідністю, тому що вони зазвичай ведуть замкнутий образ життя. Такі події, вони дають людям віру, дають натхнення, і люди розуміють, що в них ще є майбутнє, що вони ще не вмерли, вони ще живуть. Атлети виступають у тих же видах легкої атлетики, що й здорові спортсмени. Різниця лише у класах. Наприклад, у штовхання ядра змінюється вага снарядів. Люди з обмеженими можливостями себе рахують повноцінними людьми, які виступають і дають результати, високі результати. Це ми бачимо на Паралімпійських іграх. Хмельниччина пишається своїми також спортсменами, які є збірниками України по ДЦП, по футболу, є кандидати в збірну з легкої атлетики, по слуху. Ще одна видовищна дисципліна – стрибки у довжину. Керуючись голосовими підказками, незрячі спортсмени долають дистанцію перед стрибком. Як і у всіх, інколи трапляються фальстарти та помилки. Але невдачі і труднощі не зупиняють їх на шляху до мети, бо кожна перемога на вагу золота. Для мене саме складне, напевне, це фінішна пряма. Це коли вже пробігаєш, можна сказати, останні 100 метрів, саме важкі такі. Вже тоді на силі волі біжиш на адреналіні. Наш майбутній паралімпієць, ми дуже раді за нього, ми будемо болівати, наша команда, але найбільше будемо ставити ставки на цього хлопчину, тому що він вже і на Європі побував, в призах був. Всі здорові, всі з гарним настроєм, спортивним натхненням, з вольовим духом ми приїхали сюди. Окрім Волинської, на змаганнях представлена і решта областей України. Змагання проходять у рамках підготовки до Паралімпіади 2020. Це найкраще манеж нашої країни, і паралімпійці вперше сюди приїхали, дуже задоволені умовами. У цьому році буде чемпіонат світу, який буде проводитися в листопаді в Арабських Еміратах. І на цьому чемпіонаті світу українська збірна буде виборювати ліцензії для участі в паралімпійських іграх. Тобто це перший етап відбору до чемпіонату світу. В урочистій церемонії відкриття чемпіонату бере участь уповноважений президента з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич. Говорить, разом із тренерським складом працюватиме над формуванням складу паралімпійської команди з легкої атлетики. На жаль, в результаті кримської окупації ми втратили наш паралімпійський центр в Євпаторії, де в нас чудові умови були, в тому числі легкоатлетичні. Сьогодні українські спортивні споруди дуже значимі для нас з точки зору і тренувального процесу, і змагальних процесів. Цьому комплексу, наскільки знаю, 19 років, і він дуже-дуже хорошому стані. І це важливо. Важливо те, що Сумщина тримає, зокрема, легку атлетику і спортивні споруди на такому значимому, хорошому рівні.
Сумщина дотримується європейських конвенцій стосовно людей з інвалідністю, говорить очільник області Микола Клочко. Ми зробили все, ви бачите, чудовий ремонт, в тому числі завдяки спільним фінансовим зусиллям обласної міської ради, університету, для того, щоб наші спортсмени і паралімпійці в тому числі могли не лише тренуватися, але й проводити змагання. Розвиток інваспорту – це пріоритетний напрямок для будь-якої країни, а для України, яка рухається до Європейського Союзу, це, безумовно, один із найголовніших пріоритетів. Під час візиту на Сумщину Валерій Сушкевич зустрівся з громадськістю і керівництвом області, аби обговорити виконання указів президента в сфері прав людини з інвалідністю, зокрема, архітектурну і транспортну доступність. Анна Світлична, Андрій Шишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бажаю вам продуктивного тижня та гарного настрою. Залишайтесь з АТВ.